Герой сьогоднішнього ремонту – гібридний інвертор на цілих 3 китайських кіловата. Дуже потужна річ. Ні. Але в одну чудову ніч просто перестав працювати. Вмикатися-вмикається, але зовсім не працює. Ну що ж, знайоме. Поломка типова, майже для всіх таких інверторів, і ремонтується майже однаково. Так як, розібравши його, навіть неозброєним оком видно всі типові пошкодження. Вздуті конденсатори, розкорочені мосфети, з них не те, що білий дим вийшов, з деяких навіть вийшов розпечений метал. Та я навіть уявляю як. І якби поряд було щось легкозаймисте, хоча про це пізніше. Отже, перевіривши всю силову частину і переконавшись, що пробитих мосфетів безліч, замінюємо їх на всі нові, обов'язково серійні. В низьковольтну частину встановимо такі ж мосфети, що й були. А от високовольтну замість 40 амперних встановимо 60 амперні. Хоч якось піднімемо його ТТХ до більш-менш заявлених. До того ж, найчастіше саме високовольтні мосфети першими пробиває, а потім вже за ними пробиває і низьковольтні. До речі, те, що китайський тестер не бачить такі високовольтні IGBT мосфети, є нормою, на жаль. Ну не бачить він їх, надскладні вони для нього. Хоча є тестери, що їх бачать нормально, але про це якось іншим разом. Так от, розберемо і замінимо всі мосфети на нові. Тож заварюємо чайок, ставимо лайк і приємного перегляду. Замість 1000 – менше 300. Та про опір взагалі мовчу. Вутіль. Ну ти видел? Перевіривши обв'язку, знаходимо і замінюємо вигрівши SMD компоненти, зазвичай резистор.
Зібравши все докупи, перевіряємо. Все робе штатно. Гаразд, вдалий ремонт. Але більш цікаве саме причина його виходу з ладу. І я не про саму схему або використані компоненти. З ними все зрозуміло. Досить непогано, якщо враховувати специфіку китайських ват. Тобто значення на етикетці ділимо навпіл. Це пікове навантаження. А поділивши на 3, його постійне. Що можна використовувати майже для всіх таких і не тільки таких інверторів. Цікавий саме цей випадок. Так як якщо додивитися відео замовника при зверненні до кінця, видно, що встановлен він явно в неналежному місці. І розпитавши замовника, з'ясувалося, що це шкаф. Я не жартую, не електричний шкаф, тобто щитова, ні, звичайний шкаф для одягу в 3 кубічних метри об'єма. І там вся електрика, цей інвертор, потужна літій-залізофосфатна батарея і купа одягу. І все це зачинено, без вентиляції. Зі слів замовника, йому це порадив дипломований електрик. І я так здогадуюсь, що він це і реалізував. Я, звичайно, ні на що не натякаю, але якщо вам теж зустрінеться такий електрик, робіть висновки правильні. А тепер трохи і про 3D-друк. Зараз будемо дивитися, що ж розробили хлопці. Зробили отаку навчальну міну, яка дуже гарно підходить для навчання москалів. Ну і якщо не ми, то хто? Ну і відповідно теж, хто не має змоги, ну у кого не має обладнання там було, тому подобне. Але є дуже бажання долучитися до процесу навчання москалів, щоб не часто. То drukarmy.org.ua або в телеграмі там надрукуй перемогу. Звертайтесь, ну вистачить там, якщо у вас є принтер, то долучайтесь до друку. Якщо нема принтера, то ну, пригодиться люба допомога. Грошима там на той ж пластик для друку, на ті ж принтери і тому подобне. Там всі координати, все є, куди звертатись. І куди допомагати грошима. Ну, гарне діло. В общем, друкарня у нас перетворюється потроху. Ну, досить гарний оборонпром, який реально працює, який реально видає і досить гарні речі. Так що раджу, користуйтесь для навчання саме у цій версії, допомагайте друкарні, все буде Україна.